капуста – один із найпопулярніших овочів у світі. Вона відома своєю універсальністю на кухні та користю для здоров'я. Сьогодні ми приїхали на ринок, аби дізнатися вартість найуживанішого осіннього продукту. Білокачана капуста – це справжнє джерело вітамінів. Вона багата на вітамін С, який підтримує імунітет, та вітамін К, що важливий для здоров'я кісток. Також містить антиоксиданти, які допомагають боротися зі старінням клітин. Засуха та шкідники суттєво вплинули на ціноутворення овочу, тому за останні 10 років вартість білокачаної капусти рекордно зросла. Це, звичайно, білокачана капуста. Вона цей рік трошки в ціні, тому що була посуха, її зародило дуже мало. Це дуже хороший засолошний сорт. Зараз люди почали її трошки брати. По кілограмам то 22, а якщо оптом, то 20. Вирощували то і білокрилка, і крестоцвітна блошка, і якісь там, не знаю, бо на дачі ми традиційно вирощуємо капусту, а цього року врожаю нема зовсім. Капуста буває різною. Окрім знайомої нам білокачаної, є червонокачана, брюссельська, броколі та навіть кольорова капуста. Кожен вид має свої особливості, смак та поживні властивості. Це капусточка броколі. Дуже корисна капусточка. В основному її беруть діткам маленьким для прикорму. О, це капусточка цвітна, також дуже корисна. Це трошки вона в дефіциті буває, капусточка, тому що місцевої такої немає. Завозиться вона з Закарпаття. Зараз на нього настав сезон. Її садять два етапи. Це вже другий урожай. Так ми будемо турувати нею до зими. Потім вже її не буде, будемо турувати за кордоною. Тільки подумки уявиш хрустку та соковиту квашену капусту, а слинки вже одразу течуть. Вона смакує з будь-яким гарніром, м'ясом, як звичайна закуска, і може стати складником багатьох страв. Для справжнього українського автентичного рецепту потрібно декілька кілограм капусти, лавровий листок, морква, сіль та вода. Зараз підемо розпитаємо у людей, як вони квасять капусту. Побігли! Натираємо капусту, моркви, солі туди, пожали добре у відро, і виходить добра капуста. Більш закусюю нею, чим квашу. Мені подобається квашена капуста, а коли квасимо, то дійсно напресовуємо в бочку, щоб виступив сок. Вона днів 3-4 в залежності від температури прокисає. Потім розкладаємо в банки 3-літрові з таким чином, щоб зверху виступив сок. Закриваємо герметичними кришками і в підвал на зберігання, в погріб. Я беру на столі шатківницю, беру її, січу, потім подивилася, скільки жменю солі, моркви багато не кладу, руками її пожмакала, будемо говорити так, потім вималіроване відро, стопкала, через 3 дні вийняла, вона пустила свій сок. Є і в банки 3-літрові, і в погріб. Раніше капуста була символом скромності та простоти. Зараз, дивлячись на її цінник, здається, що вона вирощена десь на місяці, ну не менше.